Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písmena. Мені теж. Мня тiež. Теж. Як вас звати? Аке є ваше мено? Або аке є твоє мено? Ні, каке вас, то буде аке є ваше мено. Дуже приємно. Вікторія. Теші ма, вельми ма теші. Дуже приємно. Вікторія. Вікторія. Моє мено є Віктор. Мене звуть Віктор. Вас звати Віктор. Молодці сам Віктор. Моє мено є Віктор. Мене звуть Віктор. Мені теж дуже приємно. Теж матіші. Мені теж дуже приємно. Вже вас познавам. Мене звати Віктор. Моє мено є Віктор. Моє мено є Вікторія. Мене звуть Вікторія. А моє мено є Віктор. А мене звуть Віктор. Вибачте, але я не Вікторія. Припачте, але я не сам Вікторія. Вибачте, ви Вікторія. Припачте. Ви сте Вікторія. Лутуєм. Припачте. Вибачте. Дуже приємно. Мені теж. Тішима, що вас познавам. Мені теж. Яке є твоє мено? Як тебе звати? Моє мено є Вікторія. Мене звуть Вікторія. Перфектно.